У Буенос-Айресі дружина зняла на відео свого чоловіка, який кумедно пританцьовував під час миття собаки. Чоловік працює перукарем. Його дружина вирішила зайти до нього на роботу і побачила таке кумедне дійство. Її чоловік пританцьовував, підспівував, а потім взяв собаку за лапу і почав танцювати разом з ним, поки мив його. Дружина зняла момент на відео та виклала у Фейсбук. За два тижні відео набрало більше 5 мільйонів переглядів. Польська майстриня Агата Олексяк зав'язала гачком сторічний будинок Фінляндії. Він був підірваний під час зимової війни в 39-40-х роках і тепер став яскравим посланням надії. Складно відірвати дитину від улюбленої іграшки, але цей малюк зовсім особливий, він любить читати. Кожен раз, коли його мама перевертає сторінку і вимовляє слово «кінець», малюк починає плакати. Хто би міг припустити, що дитина саме так відреагує на вигляд закритої книги. І потім все повторилося знову, і тоді батьки вирішили зняти цей експеримент на відео. Тепер цей малюк – знаменитість, і, звичайно, світ чекає, що в майбутньому він неодмінно стане відомим письменником, автором книг, у яких не буде кінця. Маленька дівчинка намагається задмухати свічку, проте в неї це погано виходить. Весь потік так старанно зібраного в легені повітря кудись дівається, але ж вона не здається. Дякувати Богу, дитині не запаморочилося у голові. Чотириногий відданий вболівальник команди Фенербахче із Туреччини після того, як його улюбленці забили гол у ворота противника, пес гаряче відреагував на цю подію. Зі слів господаря собаки, їхній вихованець не пропускає жодної гри за участю Фенербахче і завжди радіє перемогам улюбленого клубу. Посмішка, яку пес дарує своїм господарям, подяка за те, що забрали його з притулку. Коли Ліза Рейлі побачила в притулку для тварин підбуля по кличці Фрикаделька, вона просто не змогла встояти перед його чарівністю. Вона взяла його додому, оточила любов'ю та турботою, які він відчайдушно потребував. А через деякий час зрозуміла, що її вихованець дуже любить фотографуватися. Знімки свого улюбленця Ліза Рейлі викладає в Інстаграм, і в мережі в нього вже ціла армія шанувальників. We'll be right back.